Іду на 20-ту годину фільм «Люксембург, Люксембург». Мій рідний брат Віталій Дмитрович Галазюк, вітаю тебе з днем народження 21 квітня. Саме тут біля кінотеатру, як обіцяв ввечері, біля кінотеатру «Жовтий», не згадуючи наш кінотеатр Артема, де ми разом з тобою в дитинстві дивилися фільми. Ти пам'ятаєш, як ми їздили, квиток стоїв 20 копійок, 25 копійок, як ми їли чебуреки. Там біля музею вони стоїли 14 копійок. Да, і там були такі дуже смачні чебуреки на зупинці музей. Але хотів привітати тебе, пожелати тобі здоров'я, довгих років життя. І ми будемо завжди згадувати дитинство, коли ми були з тобою разом малі. Я возив тебе, от я там знімав біля до залізниці в Києві дитячої, а ми приїжджали в Донецьк, я мріяв тебе повезти на дитячу залізницю, яка була в Донецьку, я возив тебе в аеропорт, пам'ятаєш, як ми там їли в їдальні в Донецьку, і згадую те, як хотів записати відео біля лаври, але не встиг, тому що приїжджав тут експедувати поліклініки за 400 гривень, як його відношення до нас військовополонених. То хотів прочитати тобі вірша Стуса Василя, який я вчив там, хотів, мріяв на берегу прочитати тобі з шашликом, але, бачите, так не судилося. То читай тобі того вірша. Болото лук, річка в черед, так сонно дихають туманом вкриті, глядаються у човен зорі в миті, кажан прямує свій неровний лед. Там, де ворожить при вогні поета, козина дитинство зазирає, там молодість дібровою блукає, з болотяного виквиту букет збираючи, не спіши вперед, бо чагарями спогадів покрита твоя дорога дальня. Септа звалась тобою, тільки приопалих мед, ще крила не просторились підбиті шротиною покори, і не мед, до себе впасти в рабство, лиш намет скитається, як птах у соннім житті. То, бачиш, життя летить, і ми будемо завжди згадувати наше дитинство, як ми були разом з тобою малі. І тут я хотів в лаврі зняти, пам'ятаєш, я тебе таскав по лаврі. І там, коли ми проходили по галереям, ти там пальцем, ну де ці мумії лежать, як називають, святі мощі, ти там пальчиком все водив, потім ми зайшли на територію лаври, я не встиг туди потрапити, ти кричав: «Олег, доставай, де твоя валюта?» І на нас так всі дивилися, це були ще радянські часи, але потім я купив тобі морожено каштан, київський каштан, в глазурі шоколадній, і ти їхав на метро Арсенальному, ми спускалися по сходах, і ти облізував ті пальці. Я завжди, коли розказував про лігознавство, про християнську релігію, нагадував студентам той момент. Тож пам'ять мене жива, я буду згадувати тебе малим, яким ти був, а не тим, який я ти зараз. І я хотів би бути разом з вами за столом і поздравити, особисто привітати тебе з днем народженням. І ще раз щастя тобі, довгих років життя. Все буде добре, ми колись зустрінемося разом з тобою. Дякую тобі за те, що ти є в моєму житті. Твій брат Олег. Привіт тобі, хай вам щастить.